Більше 40 співробітників служби судової охорони та ще 10 надзвичайників кинули всі сили, аби врятувати людей з приміщення господарського суду, котре охопив вогонь. Дайте обстановку. Ходи, я давно сиділи, бачу, та дивіться. Вас зрозумів. На щастя, цього разу тривога лише навчальна. Спільні навчання з участю співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій, з участю працівників господарського суду, з участю працівників апеляційного суду і, зокрема, служби судової охорони. Ми хочемо чітко визначити кожного дії в разі виникнення надзвичайної ситуації. Зокрема, ми сьогодні відпрацьовували пожежу на третьому поверсі будівлі господарського суду. Тренування дають змогу підготуватися як фізично, так і морально, адже коли нещастя стається у дійсності, концентрація та впевненість стають ключовими. У підсумку умовний потерпілий ділиться, якістю надання допомоги задоволений. Все було достатньо оперативно. Буквально там, я знаю, за лічені хвилини вже працівники ДСНС були на поверсі і буквально зразу мене евакуювали. Люди дійсно професійно, дійсно займаються своєю діяльністю, відносяться до неї професійно. Я думаю, в реальній ситуації, дай Боже, щоб її ніколи не було, але я думаю, що справилися ми. Медики наголошують, у разі подібних надзвичайних ситуацій потрібно надати домедичну допомогу, аби не допустити невідворотних наслідків. Якщо внаслідок пожару чи будь-яких надзвичайних ситуацій, де супроводжується отруєння димом чи чадним газом, перше, що ми виконуємо, це нам потрібно людину винести на свіже повітря, надати доступ свіжого повітря. Людину виявили, можна посадити її в зручне для неї положення. Не може сидіти, можемо її положити. Рятувальники демонструють базові навички користування вогнегасником, аби під час займання якнайшвидше знешкодити вогонь. Тримається одною рукою, другою рукою тримається за раструб, який направляється під кутом 40 градусів на осередок пожежі за метр від неї. Такі тренування корисні не тільки як для співробітників служби судової охорони, там, представників Державної служби надзвичайних ситуацій, а так само для співробітників і працівників суду, тому що в ході таких навчань виробляється тактика, методика спільних дій. Всі розуміють, хто що робить, хто куди біжить і хто на якому етапі які задачі виконує. Ознайомлення з протипожежними заходами та порядком дій у разі виникнення реального вогню навчає перш за все не панікувати, адже в екстрених ситуаціях час йде навіть не на хвилини, а на секунди.